Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика. Декілька десятків років тому пошта була важливим засобом комунікації. Хтось отримував періодику, хтось звістки від далеких родичів, а молодь через листи знаходила нових друзів. Іноді листоноша уособлював радість, іноді горе, але завжди щось нове. Дослідники минулого появу пошти ставлять в один ряд з розвитком книгодрукування, винайденням телефону, появою радіо, телебачення чи інтернету. Перша поштова служба в Київській Русі з'явилася у 13 столітті. Називалася вона «Ямська гоньба». За допомогою коней, яких не змінювали, відправляли кореспонденцію на далекій відстані. Діяльність цієї служби строго регламентувала держава. Вона вважалася однією з швидкісних систем доставки у Європі. «Ямська гоньба» проіснувала майже 500 років. 1629 рік. Львів. В Україні з'являється перша поштова установа. Її статут зареєстрував італієць Роберто Бандінеллі. Відтоді мода на листування прокотилася усією країною. Пошту почали доставляти письменні селяни-кур'єри. Проте швидкість доставки значно знизилась. Згодом знову повернулись до ямської гоньби. Латинське слово «почта» перекладалося як «станція заміни коней». Ось так від однієї до іншої станції ямщики заганяли коней для того, щоб вчасно доставити звістку. Візників, які запізнювались з листами, могли суворо покарати. Минали роки, з розвитком техніки і поштова система удосконалювалась. В пріоритеті була, як завжди, швидкість доставки. Сучасна пошта – це всесвітня мережа доставки поштової кореспонденції, та, як правило, через державні поштові компанії. З розвитком інтернету деякими аналітиками прогнозувалася швидка стагнація ринку поштових послуг, проте цього не відбулося. На даний час інтернет тільки допомагає розширити поштові послуги, а це означає, що пошта завжди буде популярною.